Вітаю в ефірі Поділля Центр. Інформаційний випуск новин у студії. Для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Далі коротко про такі теми. Дороги в Хмельницькому районі капітально ремонтувати цього року не планують. 50 випадків перевищення швидкості зафіксували патрульні за допомогою приладу TrueCam. Жертв проскурівського погрому вшанували у Хмельницькому. Дороги в Хмельницькому районі капітально ремонтувати цього року не планують. У Лісогринівецькій об'єднаній тергромаді, каже сільський голова Віталій Гралюк, на те є дві причини. Перша – на капітальний ремонт в бюджеті громади немає грошей. Друга – у селах будуть водогони, після чого дороги знову доведеться ремонтувати. Більшість комунальних доріг, які на балансі Лісово-Гринівецької сільської ради, каже голова Віталій Гралюк, час капітально ремонтувати. Як оцю ділянку в центрі Лісово-Гринівців, де курсує маршрутний автобус за номером 1741. Щоб капітально відремонтувати цю ділянку дороги протяжністю 1 кілометр в селі Лісові Гринівці, потрібно 8 мільйонів гривень. А таких доріг в ОТГ є 180 кілометрів. Голова сільради каже, бюджет об'єднаної територіальної громади на 2019 рік – 53 мільйони гривень, з яких 5 мільйонів – субвенція на медицину, 10 – на освіту, решта – власні надходження. Це суми такі дуже серйозні суми, які бюджет сільської ради на сьогоднішній день ми не готові зробити зразу за один рік, тому в цьому році, я думаю, будемо більше робіт по комунальних дорогах проводити іменно поточним ремонтом. Десь щебеневим покриттям, десь ямковий ремонт. Дороги комунальної власності капітально не ремонтуватимуть ще й з причини цьогорічного будівництва тут водогону, після чого дороги знову треба буде латати, каже сільський голова. Цей рік і слідуючий плануємо закінчити водогони по селах, в тому числі, де ми знаходимося в Лісових Гринівцях. Плануємо до 2020 року вже майже в всіх селах закінчити водогони. Не здоровим пов'язаних, якщо ведеться вода, то, на жаль, прийдеться після неї і ремонтувати дороги. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Стосовно доріг загального користування, якими опікується служба автомобільних доріг в Хмельницькій області, то її начальник Петро Гнедюк повідомив, з дня на день чекають постанови Кабінету міністрів України щодо будівництва та реконструкції автошляхів. За його словами, відомі плани ремонту на кількох об'єктах. Плануємо завершити капітальне ремонтування додаткової третьої смуги – це село Гумінці, Течень Язик. Плануємо завершити об'єкт реконструкції на автомобільній дорозі М-12, стрій Тернопіль-Кропивницький, Знам'янка, в'їзд міста Хмельницький з влаштуванням колової розв'язки. Плануємо завершити об'єкт капітального ремонту, розпочати в минулому році на перетині автомобільних доріг Р-48, це Кам'янець-Подільський, Білогір'я, та перетині доріг стрій Тернопіль-Кропивницький, Знам'янка, населеному пункті Вітівці. За словами Петра Гнедюка, в цьому році проведуть середній і дрібний ремонт близько десятка ділянок автомобільних доріг державного значення, які пролягають через область. Плануємо продовжити поточний середній ремонт від населеного пункту Вітівці в сторону Тернопільської області. Приблизно орієнтуємося зараз на 8-9 кілометрів, в залежності від фінансування. Також провели закупівлю робіт і маємо переможця – це вулиця Привокзальна, яка входить в склад автомобільної дороги Житомир-Чернівці і входить в склад об'їзної дороги міста Кам'янець-Подільського. Маємо також проведені тендерні процедури і заключений договір по автомобільній дорозі Житомир-Чернівці – об'їзд міста Старокостянтинова. Також плануємо в червень, максимум липень місяць завершити капітальний ремонт мосту через річку Случ. Майже 50 випадків перевищення швидкості зафіксували патрульні поліцейські за 5 днів завдяки приладу TrueCam. Про це повідомив старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Хмельницькій області Роман Мартинюк. Нагадаю, поліцейські отримали 3 нових прилади вимірювання швидкості 11 лютого. Запрацювали вони на трасі М-12 Стрий-Знам'янка. За 5 днів роботи патрульні задокументували близько 50 випадків порушення швидкісного режиму автомобілістів. Максимальна швидкість руху, яка була зафіксована, це 151 км за годину, що становить перевищення допустимої швидкості руху на 61 км за годину. Пам'ять жертв проскурівського погрому, який відбувся 100 років тому, вшанували сьогодні у Хмельницькому. Про це повідомила менеджерка Хмельницького благодійного фонду «Хесед-Бешт» Галина Скрипник. За її словами, вшанувати пам'ять загиблих жителів єврейського походження прийшли працівники благодійного фонду «Хесед-Бешт», священнослужителі різних конфесій. Більше розповість Тетяна Ворожцова. В саду Едемському покої, і да буде їх заслуга для всіх синів Ізраїля. И выстоят они в судьбе своей до конца дней.
і з ним обрели покой вічний і скажемо «Умень». Це братська могила, у якій поховано 1600 страшних євреїв. Саме тут сьогодні зібрались представники іудейської релігійної громади міста, працівники благодійного фонду «Хесед Бешт» та священнослужителі різних конфесій, аби вшанувати жертв Проскурівського єврейського погрому, що відбувся 1919 року. Убивали безжально всіх, хто там був – і дітей, і немовлят, і стариків, і жінок. У дні 15-16 лютого загинуло близько 1600 євреїв мирного населення, абсолютно далеких від політики. А 18 лютого погром перекинувся на містечко Фельштин, і там загинуло близько 600 чоловік, так само мирного єврейського населення. Хмельничанин Семен Мільман досліджував історію погрому в архівах. Чоловік каже, віднайшов у документах факти, які підтверджують, під час єврейського погрому євреїв врятували жителі міста різних національностей. Пам'ятники тут написано «Бієнко, чиновник суда». Тут на пам'ятнику написано «Бієнко, чиновник суду, сховав трьох євреїв, його зарубали, і євреї загинули. Полозов, лікар, відомий адвокат, Анциферов, родина польська, Лозинський. Таких випадків було дуже багато». Лодзинський. Тобто таких случаїв було дуже багато. Проскурівський погром – не єдина подія на теренах тогочасної Російської імперії, під час якого страчило населення єврейського походження, каже директор Державного архіву Хмельницької області Володимир Байдич. Не хотіли, на превеликий жаль, більшовицька влада встановлення дружніх стосунків між єврейським народом і тим же ж атаманом Петлюрою. Він видав відповідні укази в свій час, що є забороняли єврейські погроми, що ті, хто спричинили єврейські погроми, підлягали негайному арешту і розстрілу, але це погроми не зупинило. Таких погромів було близько 120 в той час. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. Під час пожежі сьогодні вночі загинув чоловік. Сталося це у селі Княгинин Кам'янець-Подільського району. Повідомляє начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Центру забезпечення діяльності Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Хмельницької області Віталій Гречанюк. За його словами, горів житловий будинок. На момент прибуття рятувальників вогонь знищив покриття, пошкодив перекриття та речі домашнього вжитку. Під час ліквідації займання пожежники виявили тіло чоловіка. Ймовірна причина загорання – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей. Завтра в рамках мистецького проєкту «Ветерани» відбудеться показ драми «Прокляті роки» у Хмельницькому. Про це повідомив директор монотеатру «КУТ» Володимир Смотритель. За його словами, драма «Прокляті роки» написана за творами репресованих поетів. Показ відбудеться у Хмельницькому монотеатрі «КУТ». Початок о 16-й годині. Вхід вільний. Це втретє. Учасники, воїни, АТО, пенсіонери зможуть зустрітися навколо вистави «Прокляті роки» за творами репресованих поетів. Виявляється, на сьогоднішній день це сучасна тема, сучасна ідея, і що це ті пророки, яких, на жаль, ми не чуємо, про що вони говорили, що вони попереджали. Так що, хто хоче ще раз зустрітися з прекрасними такими поетами, як Олег Ольжич, Євген Плужник, Юрій Клен, Тарас Мельничук, Василь Стус і Тарас Григорович Шевченко, приходьте завтра на проєкт «Ветеран». Футзальний матч 1/4 Кубку України з футзалу відбудеться завтра в Хмельницькому в спортивному комплексі Головного управління Нацполіції в області, повідомляє представник команди «Сокіл» Артем Глас. Гратимуть спортивний клуб «Сокіл Хмельницький» проти сумської команди «Фуд-центре Сумду». Зустріч запланована на 12-ту годину. Хмельницька спортсменка, рекордсменка області в стрибках у довжину Марина Бех-Романчук разом зі своїм наставником, заслуженим тренером України Вадимом Крушинським, сьогодні вранці вирушили на змагання з легкої атлетики до Туреччини. За словами Вадима Крушинського, у його підопічної зараз старти за стартами, але й без перепочинку Марина виступить результативно на міжнародних змаганнях. На Туреччину, місто Стамбул, це буде чемпіонат Асоціації Балканських федерацій легкої атлетики у приміщенні. В цих змаганнях ми приймемо участь в складі збірної команди України. Потім ми вже звідти вертаємося в місто Київ і безпосередньо там вже продовжуємо
готуватися до чемпіонату Європи у приміщенні в місті Глазго. Завтра в Хмельницькому в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1 розпочнуться зустрічі другого туру Чемпіонату України з футзалу серед жіночих команд першої ліги. У цій лізі грають 5 команд, повідомляє директор першої спортивної школи Василь Янків. Це Київська, Луцька, Житомирська, Хмельницька та Чернівецької області. Перший матч відбудеться завтра о 15-й годині поміж командами Києва та Чернівецької області. О 17-й гратимуть хмельничанки проти волинянок. О 19-й годині зустрінуться киянки з командою Чернівецької області. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 20:30. Побачимось!